Овни, вам просто необхідно проявити розсудливість у словах та вчинках. Пошук золотої середини взагалі повинен стати основним вашим заняттям на цьому тижні. Не варто кидатися з крайності в крайність. Ваші рішучі дії в четвер і п'ятницю обов'язково завершаться успіхом. Не виключено підвищення по службі. Зустріч з друзями в суботу подарує найгарніші враження. Тільці, на цьому тижні у вас з'явиться можливість швидко розібратися зі складними ситуаціями. У понеділок намагайтеся плавно увійти в робочий ритм. Не варто хапатися за все й одразу. Зірки передбачають, що середа буде на рідкість вдалим днем. Для вас практично не буде перешкод для досягнення будь-якої мети. У п'ятницю рекомендується відзначити свої успіхи з друзями. Близнюки, на цьому тижні у вас є шанс створити міцний фундамент для подальших здобутків у роботі і творчості. Успіх буде базуватися на вашій пунктуальності та сумлінності. Не дозволяйте оточуючим людям маніпулювати вами. Не йдіть на нескінченні компроміси. Вихідні присвятіть активному відпочинку, не сидіть вдома, вибирайтеся в гості або в театр. Раки, цей тиждень сприятливий для підписання важливих договорів та зав'язування ділових відносин. Важливо не спізнюватися, приходити на роботу вчасно. Однак не варто намагатися завоювати репутацію трудоголіка. Ваші зусилля не оцінять. Приділіть не менше часу відпочинку і розвагам. У суботу візьміть до уваги плани близьких людей. Вони можуть вас куди-небудь запросити. Леви, на цьому тижні вас можуть турбувати питання, пов'язані з кар'єрою. Ваша душа продовжує прагнути до спілкування, а творчий підхід до вирішення питань допоможе впоратися з багатьма справами. Ретельно аналізуйте події, що відбуваються з вами, і не робіть імпульсивних і необдуманих кроків. У вихідні вас порадує особисте життя. Діви, ви починаєте відчувати, як наповнюєтеся життєвою енергією. Ви знову здатні бути творцем. Сприятливий час для планування як на найближче, так і на віддалене майбутнє. Вам необхідна нова інформація, тому більше читайте, ходіть на лекції, підвищуйте кваліфікацію. У п'ятницю можете розраховувати на підтримку друзів у здійсненні ваших задумів. Терези, тиждень насичений спілкуванням з друзями та колегами. Один з нових знайомих може виявитися дуже впливовою персоною, що безумовно піде вам тільки на користь. Якщо ви вирішите, що відображення в дзеркалі псує вам настрій, значить прийшла пора зайнятися собою, зробити нову стрижку або змінити зачіску, переглянути гардероб. Скорпіони, на цьому тижні приділяйте належну увагу дрібницям і не забувайте про пунктуальність. Понеділок і середа можуть зажадати від вас зосередженості на головному. Ваше завдання зараз зберегти досягнуте, уникайте різних змін. Не варто демонструвати оточуючим свої негативні емоції. Вихідні вдалі для візитів, зустрічей та організації свят. Стрільці, на цьому тижні не допускайте, щоб вами керували негативні емоції. Не тягніть ковдру на себе, не намагайтеся всіма командувати. У середу сміливо можете розраховувати на допомогу друзів. А от проханнями краще начальству не дошкуляти. Зараз сприятливий час для руйнування старого і творення нового. Козероги, на цьому тижні з'явиться можливість вирішити накопичені справи, поліпшити відносини з колегами по роботі і знайомими. Намагайтеся не брати на себе чужу відповідальність і не перенапружуватися. У п'ятницю ваші ділові якості можуть піддатися серйозній перевірці, але ви з честю вийдете з ситуації. Водолії, не варто сваритися з друзями і родичами. Без них ваше життя все одно не буде щасливим. Ви можете багато чого встигнути на цьому тижні, якщо зумієте зібратися і не будете відкладати початок роботи. Четвер – гарний день для того, щоб проявляти ініціативу. Наприкінці тижня може настати довгоочікуваний період везіння. Риби, на цьому тижні усі ваші таємні задуми можуть реалізуватися, тому будьте мудрі і бажайте тільки те, що вам дійсно потрібно. У середу важливо з'явитися перед публікою у всій своїй красі і блиснути новими вміннями та навичками. У п'ятницю та суботу для здійснення задумів спочатку вам буде потрібно трохи відступити, а потім вже піти вперед.